Всім привіт. Продається будинок цегляний. Як власник написав батьківський. Селі Червоне Львівської області. Залушівський район. І так, будинок в центрі села. Добрий стан. А це електрика, сад, город. Потрібен господар на батьківську хату. Телефон Ігор. Отакий будиночок продається. І ціна йому. Загальна площа 100 метрів. 20 соток. 5 кімнат. Ціна будинку 1000, то є 1 400 000 гривень. Кому інтересно, може зв'язатися з господарем і він дасть номер телефону.